У Моргенштерна віджали ресторан. Короче, господа, Кайфпровінен закривається. Русські дядьки в Дубаї знову ліпнуть. Новини російського ескорту. Знакомились опять богатые какие-то русские дядьки, я их тоже отшила. А також чому заплановано на Новий рік операцію по збільшенню грудей, кацапкам краще зробити зараз. Поторопитесь, потому что на самом деле мало імплантів. Тож саме час дивитись новий випуск «Дурнів дивиться сторіс зомбі». Поїхали! Алло, алло, залітай на моє ICO. Так, я вже апрувнув інвойс. Скільки тобі айтемів? Ти взагалі бачив нашу бігдата? Це ж справжнісінький апсейл на блокчейні. Діма, а чого ти такий діджиталізований? Діма, це вже кібербулінг. Зараз всі круті діджиталізовані, а самий крутий – український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тут можна просто і швидко оформити автоцивілку, медичну страховку або зелену картку для виїзду за кордон. Усе дуже просто. Порівнюйте варіанти від різних страхових, вводите дані і готова страховка прийде вам на імейл. Все. Не треба нікуди йти. Не треба ні з ким говорити. Все просто у вашому смартфоні. Магія? Ні! Це український сервіс, який піклується про вашу зону комфорту. І це ще не все. Якщо ви оплатили поліс та щось змінилося, ну всяке буває, ви зможете повернути 100% ваших коштів до початку дії поліса. Без зайвих питань та паперів. А служба підтримки сервісу допоможе владнати будь-які питання зі страховою компанією чи пояснити умови. Та й загалом, з будь-яких питань в процесі оформлення вам теж точно допоможуть. Тож, кому потрібна страховка, оформлюйте на Hotline Finance. Якщо страхування, то, звичайно ж, онлайн. Ось така кілер-фіча, шановні. Анна Аліцькая. Це ж наша якась. Так, так. 88,8 тисяч підписників. Анна Аліцька, автор проекту «Без комплексів». На мене напав русський в Германії. У Німеччині агресивний уродженець Росії напав на українську ведучу Анну Олицьку. Під час прогулянки містом син журналістки вигукнув відомий слоган «Слава Україні», що розлютило вихідця з РФ, який накинувся на українців із лайками. Серйозно? Яка слава Україні, ви чого? Обично. Взагалі, я думаю, що треба змінити цей наш слоган на трошечки його модифікувати, вибачте. На «Слава Україні, Росії». Щоб він підійшов, знаєш, такий, яка слава Україні, Росії, ви що? Ви можете «Слава немцям» кричати. Ага, хорошо, ну. Я поняла вас. Да? А ви откуда? Откуда? З Германії? Дуже такий місцевий якийсь німець підійшов, знаєш, німці обурились. Яка разниця? А що на русскому? На каком ми можемо розмовляти? На каком взагалі в Німеччині розмовляють? На каком? Тупий, бля. І він навіть не може сказати, що він з Росії, знаєш? Ну, типу, він такий, він хоче, щоб всі думали, що то німець підійшов. Це ж німець підійшов, знаєш, незадоволений, що «Слава Україні» кричать. Можна на русском, на німецькому. На русском розмовляти. Ну что, нам не стыдно? Я не хочу тут слышать какую-то «Слава Украине» тут. Нам стыдно. Я вам кричу «Слава России». Я кричу «Слава России». Я слышал то, что дети пришли мои и сказали, ты кричишь «Слава Украине». Який кончений. Сподіваюсь, це відео закінчиться тим, що його від... Обама. Да? Ні? Жаль. Чо за хуйня? І сказали, що і мальчик, то есть ваш син, внук, сказал, не разговаривайте по-русски, слава Украине. Угу. Это правильно? Нет, неправильно. Мой сын сказал слава Украине, он не говорил, не разговаривайте по-русски.
Такого не было. А при чем здесь слава Украины? Слава России, слава Казахстану. Ну кричите, слава, кто вам тут запрещает? Не на нихера вообще орать. Вы что, нацисты, что ли? Ви розумієте, що вони так багато дивляться російського телебачення, що вони насправді думають, вони навіть не замислюються над тим, що означає слова «Слава Україні». Слава Україні, слава там Польщі, слава Німеччині. Ну, слава просто... Смысле? Ви фашисти чи що? Хто? Фашисти ви? Ви фашисти? Ви фашисти. Якщо ви кричите «Слава Україні»? Ви фашисти, а не ми фашисти. І що ви зараз будете на мене орати, як на жінку? Яка ти жінка? Ти укроп. Я хамуха. Ти дебіл. Я б дуже хотів, щоб німецька влада передивилась свій підхід до таких людей, які, я не знаю, що вони робили, як вони переїхали до Німеччини. Але я вважаю, що якщо ти переїхав до країн цивілізованого світу, то ти маєш себе поводити якимось особливим чином. Ну, тому що ти тепер проживаєш в західній країні. І... До жінки на вулиці за те, що вона щось сказала на своїй мові, що тобі не подобається. Я думаю, що це має бути якось навіть протизаконно. Яка ти жінка? Ви на мене орете. Ти укроп. Ви ко мені підійшли з конфліктів. Какой конфликт? Какая слава Украине? Мы на территории Германии находимся. Я знаю, що зараз дуже багато наших в Європі, десь в Штатах там евакуювались. Що у вас дуже багато таких випадків, коли там росіяни підходять до вас, щось говорять. Насправді, я думаю, що дуже класно буде, якщо ви будете все це фільмувати і просто говорити з ними. Тому що вони такі тупі, от тут нічого не треба, не треба ніяких доказів, хто там не правий, хто правий. Просто дивимось на обличчя цього парубка, слухаємо, що він говорить, і цього достатньо. Навіть не треба там якихось там, я не знаю, історичних відсилок, чи щось там пояснювати щось. Просто дивимось на нього, коли він каже, ти не жінка, ти укроп, і ти чи своїм телефоном в неї, все. Все зрозуміло. Я думаю, що це навіть можна перекладати німецькою мовою, там показувати по німецькому телебаченню, і це буде дуже цікаво. Так вот именно, поэтому вот давайте вперед. Или на русском, или на немецком, не надо. Слушайте, кричать «Слава вообще, Украине». Давайте, пожалуйста, мы закончим этот разговор. Нихуя! Я не знаю, може він бухає, чи щось, ну, пам'ятаєш, та жіночка така літня десь у Швеції, чи щось таке доїбала? Карлсон, так. Ось вони, у них навіть якісь однакові обличчя, наче вона його матір, знаєш, що вони з однієї сім'ї, але ця сім'я зветься... Парашка. Вони там народжуються на тій території, а потім хочуть своє це убоге мислення, убоге своє привезти в Європу і там виглядати, наче нормальні люди. Не виходить, шановні. Розказує, дорога. У мене тут ребенок стоїть, ви чого? Зачем він кричить «Слава Україні»? Тому що він з України. Тому що ви напали на нашу страну. Що ви бомбите Росію, блядь. Хто напав? Да. Хто напав? Я живу тут 25 років, ти що, дура, що ли? Який я напав? Какая слава Україні? То есть вы казах, я правильно понимаю? Да. С России я приехал, с Кургана. Не вийшло, не вийшло. Вдала спроба його товариша витягнути його з цієї, знаєш, він провалюється в цю яму. На саме дно. Його товариш так за ним туди, ми з Казахстану, давай назад. А він, ні, я з Кургана. Боже, який. Та немец я по національності. Немец? По національності? Так, звісно. Ой, ми мали Августин, от это все. Я ж в этом и не сомневаюсь. Так ведуться только русские. Какие только русские? Вот такие русские, да. Андрей. Я 25 лет тут живу. Какой так. Я на вас напал? Вы вообще ко мне подошли. Не кричите, слава Украине. Мой ребенок. Печатка в него золотая, яка гарна. Боже, я думаю, що він може навіть не росіянин, він якийсь циган чи щось таке. Хто в 2022 році буде носити таку печатку? Ну, подивись на нього. А, может... Сказал, слава Украине. Не надо орать, объясните ребенку, что не надо. В смысле орать? Он приехал из Украины, что такое? Не надо такие слова нацистские говорить. Какие нацистские? Нацисты и фашисты, это вы. Это ваша страна, которая сейчас бомбит нашу страну. И поэтому мы в Германии ты сейчас... Ты что, дура, что ли? Я 25 лет тут и живу. Так меня и живи. Меня национальность снимет. Так и живи. Но. Подожди, так а что такое? А что ты не в России? Что ты не в России? Я уявляю, как какой-то немец синий у Кургане немецкую мовою поясняє місцевим, що він росіянин. Я русский. Не нравится страна, а чего ты сюда переехал? Я же немец по национальности.
Цей чоловік насправді він живе в якійсь віртуальній реальності. Він, знаєш, коли йде беха якась чи ауді, він такий: оце ми нормально робимо. О, у нас автопром. Так, Другу світову а Bosch, який в нас. Siemens, оце все. Ми, звісно, німці. Всім ще дамо прикурити. Ти що, дура, що ли? А що на русском говориш-то? Я родився в Росії, сука. Так а що ти не в Росії живеш, ти? Що за 25 років проживання в Німеччині корінний німець не мав змоги перейти на німецьку чи що? Вже можна було забути ту російську мову тричі. Сука. Боже, ще одна. Хто там ще під'єднався, я не розумію. Чи він як відійшов, то почав жіночим голосом говорити. Фу, шановні, це було дуже важко, але гарна новина в тому, що ми дивимося сторіс далі. Шановні, в кожному випуску з початку війни я просив вас донатити благодійним фондам, які допомагають ЗСУ. Сьогодні я хочу особисто долучитись до допомоги хлопцям ЗСУ та зібрати гроші на потреби хлопців з військової розвідки. Насправді, місяць тому ми разом з вами вже зібрали гроші на 20 комплектів літньої форми для хлопців з військової розвідки. Ось подивіться це відео. Дякуємо Олексію Дурніву та його підписникам за файну форму. Льоша, їбаших, блядь! Але їм треба ще, тому зараз на екрані ви бачите QR-код, відскануйте його, перейдіть за посиланням та зробіть свій маленький внесок в нашу спільну перемогу. Або якщо у вас не сканується QR-код, посилання на Монобанку є під відео. Шановні, війна триває, перемога ще далеко попереду, тому ми маємо допомагати хлопцям ЗСУ кожного дня. Слава Україні! Героям слава! Вікторія Ханларі. 8728 підписників. Мейкап плюс Hair Торонто. Шановні, це рубрика Супер No Name. Мораль історії вовсе не про Луи Вітон. Луи Вітон мне особо-то и не сталося, проживу я без него. Проблема в том, что тут тема расизма русских, русского населения. Если бы пошел шопец темнокожий, азиат, не дай бог гей, то бы уже просто... Не дай бог гей? З чого їх роблять? Ви маєте зрозуміти одну просту річ. Темнокожі, азіати та геї не а руські. Ось і все. Я не здивуюсь, якщо в своїх документах внутрішніх, там, Louis Vuitton і інші бренди, вони не писали, там, ми не маємо продавати наші сумки та вироби там росіянам. Ми не маємо продавати наші вироби. Ось і все. Ну, ви маєте зрозуміти, що ви і все. Уже я не знаю, що произошло. Но русским, с русскими можно поступать. И так как я живу очень давно уже не в России, а в Северной Америке, и у медалі завжди дві сторони. І понятно, що Росія проіграла давним-давно Digital War. Ти знаєш, просто ж російською мовою немає аналогів, щоб сказати Digital War. А ще треба дуже, дуже сильно всім показати, що ти вже потроху так, по чуть-чуть, a little bit переходиш on the English language. Смотря какой фабрик. Росія проіграла давним-давно Digital War, эту всю інформаційну історію. И поэтому мой внутренний медведь проснулся, и уже просто молчать невозможно. Если твой внутренний ведмідь прокинулся, то я думаю, что потроху треба починати сосати. Потому что я очень долго сдерживалась. О, я уявляю, що зараз почнеться. Ну, тримайтесь, канадці, блядь, Торонто зріє бомба. Ну, я мовчала, але зараз я візьму і на всі свої 8 тисяч підписників скажу. Ми відсмокчемо. Сколько ситуацій було, касалось лично мене, лично моєї сім'ї, лично моїх
русских друзей и товарищей, то я считаю должным показать, это моя территория, моя social media. Вау, my territory. Ну, ще не всі слова знаю англійська, дуже складна насправді там. My social media, я считаю должным показывать, что я хочу. Everything I want. И показывать другую сторону медали населению. Other side of the medal. Которому очень промываются хорошо, круто мозги. И все-таки, что есть еще другая сторона, и чтобы люди понимали. А это уже выбирайте сами. Что она говорит? Какая еще сторона? Я не понимаю вообще, что она хочет сказать. Просте, понятное, зрозумілое решение. Мы не хотим иметь никаких отношений с людьми, з російським паспортом, з росіянами, з хуйнею. Ми не хочемо співпрацювати, нам не потрібні ваші гроші. Просто ви розумієте, що Louis Vuitton, Chanel там і інші великі компанії – це просто бізнес. То вони торгують одежею, там, я не знаю, аксесуарами. І навіть просто бізнес приймає рішення не брати гроші, наче, ну це як ти візьмеш, я не знаю, заручників, за них викуп, і потім з цим викупом поїдеш там в магазин, тобі не будуть нічого продавати, тому що ти, бо ти злочинець. І ось всі росіяни злочинці, бо вони підтримують війну, найбільшу війну в Європі з часів Другої світової. Тому вони навіть кажуть, ну, нам не потрібні ваші гроші, залиште їх при собі. Вийдіть, будь ласка, з магазину. Что русский хейт, он есть, русский расизм, он прям вот тут, и что русские новые евреи. Насправді, знаєте, що в самої Росії расизм, він взагалі як частина культури. Я думаю, що ви багато чули про це, але якось, може, не замислювались. Навіть в передачі «Наша Раша» Равшан і Джамшут – це гості там Таджикистан, там Узбекистан, щось таке. І їх висміюють, наче вони якісь недолугі, якісь вони недоразвиті, там недорозвинуті. І насправді ви дуже багато бачили цих відео, де там якась російська жіночка, вона каже, там їдь там свій, там чого-то, якийсь там Казахстан, там ми тут русські, ми будемо тут жити. Насправді в них расизм дуже розвинутий, і він просто як частина культури. Коли там, навіть у нас було кілька випусків тому, що в мене там домогосподарка якась там узбечка, щось таке узбечка, молдаванка, там, там все фу, тому що ми росіяни, а всі інші це фу. Тому я не знаю, про що вона зараз говорить. Я не знаю, про що вона зараз говорить. Треба подивитись у себе в країні, як ви ставитесь до інших народностей, до інших національностей, навіть до тих, які на даний момент, на жаль, являються частинами російської, суб'єктами Російської Федерації. І що, русські нові євреї? Будемо показувати це. Окей, stupid Russian bitch. But well, watching stories далі. Кіра Бон'є, 3496 підписників. Кіра, хто ти, воїн? Я Кіра Бон'є. Рубрика «Супер нонейм». Привіт, друзі! Я буду снимать ролики о Молдове, это вообще не проблема. Я буду делать их интересными, я не из-за этого расстраиваюсь. Це що, молдавська відповідь на Філонову, чи що? Я розстраиваюсь просто... Ну давайте я теж буду так, коментувати, я це знаю. Ну, я якщо хочу, то я буду веселим, як раніше, але ну що там. Ті, хто живуть в Росії, вони навіть не розуміють, як буде жити в другій країні. Бути русським і жити в другій країні. Легко сказати, бери чемодан, їжджай в Росію, там живи, ти ж русський, там живи. А коли ти родился, ты же не виноват в том, что ты родился в другой стране. Я родилась в Молдове, здесь все мои родные. Слушайте, ну насправді я розумію, але справа ось в чому. Якщо ти так вийшло, що ти за походженням, там, я не знаю, твої батьки і твої предки, вони росіяни, ти народився десь в іншій країні, вважаєш себе особисто
росіянином і не хочеш при цьому переїжджати до Росії, я тебе розумію, для того, щоб в тебе не було ніяких проблем, треба просто позбавитись деяких рис поведінки росіянина. Не треба пердіти в ресторані, не треба плювати в під'їзді, не треба лізти в драку. Треба просто поводитись як нормальна неросійська людина. Ось і все. Але якщо ти хочеш поводити себе як росіянин, типичний росіянин, цю поведінку ми дуже багато бачили в турецьких і єгипетських готелях. Якщо ти хочеш напиватись, трощити, я не знаю, вітрини, там сати під ліхтар, і я не знаю, ну дуже багато всього росіяни роблять. А якщо ти хочеш себе так поводити, то ти маєш зрозуміти, що до тебе буде таке ставлення, як до. Моя сестра, родители, муж, родители, тети, дяди, друзья, все здесь. Ого, а что там дядько по матери? А дружина батькового брата? Может, хоть не біж Росії? Племінниця з вами? Ні? Онук брата, сестри, відчим, свояк. Золовка в кінці кінців. Що з золовкою? Я хочу знати з приводу золовки. Вона там? Невозможно взяти. Зразу уїхати. Можна по одній людині, потроху, не знаю. Хай золовка їде. Я родилась в Молдові. Я люблю Молдову. Я люблю Кишинев, люблю улицы эти. Я здесь родилась, здесь все мои родные. Но я русская. Мне кажется, русские, которые живут в России, даже не могут представить себе, каково это быть русским в другой стране. Мы везде чужие. Мы здесь чужие, потому что мы русские. Мы в России чужие, потому что мы родились на другой земле. Ми нігде не чувствуємо себе дома. Чесно, якось. Ну, я не відчуваю цього білю. Ну, якщо ти не хочеш інтегруватись в молдавське суспільство, якщо ти хочеш себе поводити як ублюдок, як кончена, як себе поводять росіянки десь, ну, навіть і у Росії, і десь за кордоном, то це твої проблеми. Про що вона каже? Якщо вона народилась в Молдові, значить в неї паспорт Молдови. То, що вона там руська, якщо вона там собі в душі відчуває, що вона руська, це, ну, можна навіть нікому і не казати, якщо в тебе з цим проблеми якісь. Ну, гуляйте там собі десь у дворі, включайте там Лепса і всю цю срань. Якщо ви будете нести російську культуру в Молдову, то я розумію, чому молдовани, вони не радіють цьому. Тому що ми вже бачили, як це відбувалося в Грузії, коли там російська культура, там ми бачили в самій Молдові, коли російські танки приїхали захищати російську культуру на території незалежної Молдови і створили ПМР. Ми бачили це в нашій країні і бачимо сьогодні це. Ніхто не буде радий тому, що хочеш тут будувати російську культуру на території не Росії. Тож все зрозуміло, я не знаю, чого плакати. И с каждым днем все сильнее, сильнее, сильнее. Сейчас будут все запрещать. Сильнее, сильнее. Все закрывать. А в Молдове живут 40%. Ну, все по новой. Ну, 40%. Я же не могу це чути. Одна методичка на всі країни. Ось напиши щось новеньке. Ні, ти знаєш, що там насправді ще в Казахстані існує такий регіон. Я не знаю, що 40 чи не 40, але там є північний Казахстан, де щось вони таке кажуть там по своєму телебаченні. Історично живуть росіяни, русські люди, що там розмовляють російською мовою. Русскоговорящих людей 40% населення. В общем, друзья, я никуда не ухожу. Я так розумію, що може, я не знаю, але може в них вийшов якийсь закон, який скорочує використання там російської мови десь у школі, чи може на телебаченні, чи на радіо, щось таке. І вона з приводу цього ниє. Шановна, є країна, де російська мова, ну, просто на 100% використовується. Це Росія. Я буду далі робити веселі ролики. Дуже веселий ролик. Я насправді не знаю, але в мене знову ерекція. Коли їх не чіпати, це так приємно. Прийду в себе, тільки просто обідно.
что так все происходит. Знаешь, така курочка, знаєш, ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Я думаю, якщо їй якісь зерна насипати на стол, вона буде дуже обідно. Трохи покліє. Причому це все происходило всегда, ще до війни на Україні. Всегда ми здесь, везде чужие. А ми продовжуємо дивити сторіс далі зі стояком. Шановні, саме час поставити закусіння з догори цьому випуску. Дякую. Що відбувається? Це що, тривога? Так. А де це? Це в тебе в телефоні такий звук? Діма! Шановні, бачите, маємо перерватися, щоб піти в укриття. Моргенштерн! 7-8 мільйонів підписників. Моргенштерн. Просто зірочка, я подумав, що це так має бути. Музыка грустно началась. В общем, господа, в этот прекрасный гастрономический вечер у меня есть одна хуевая новость для тех, кто любит отлично похавать. И одна отличная новость для... В общем, вы сами прекрасно видели, что в последнее время происходит с рестораном. Продолжается давление, и мы вот сейчас вот по каким-то непонятным мне причинам проиграли очередной суд. В общем, короче, господа, Кайф Провинанс закрывается. Все. Мы работаем последние, сколько получается? Ну, типа неделю где-то так, и все. Слухайте, ну не можу сказати, що для мене це несподіванка, але я не знаю, чи знаєте ви цю історію, але Алішер, він з самого початку, він співпрацював з владою, він там рекламував там якісь вибори, там щось ще, там підтримував там діючу владу, використовував свій медійний ресурс для того, щоб там люди теж більше любили владу. І звісно, що він розповідав, як чудово будувати бізнес, який він молодий, як він дуже багато всього там досягнув, як він заробив там свої мільйони, і яка це країна можливостей. Але бачите, яка це країна можливостей. Причому Моргенштерн, він нічого такого там про війну не казав особливо. Він просто поїхав собі там Дубай. Навіть за це в нього просто в тупу відібрали ресторан. Ви маєте зрозуміти, що вони, у них методи однакові. Як ззовні країни щось відібрати, там Крим, чи Донбас, чи щось таке, чи там Придністров'я, як і всередині країни. Я думаю, що Росія – це країна-терористи, всі мають це розуміти. У нас прекрасна країна для того, щоб будувати в ній бізнес. Сам, ну, сам это понимаешь, да? Да, сам это понимаешь теперь, Алишер. Оба. Один будував бизнес, другий будував. У нас прекрасная страна вообще, чтобы, как вот это, то, что называется, подняться, чтобы подняться. А я думаю, що якби Моргенштерн не поїхав фізично з країни, а там якось, я не знаю, заявив про свій протест, знаходячись в Росії, то з того місця, куди він піднявся, його би за 2 секунди просто кинули би на саме дно якоїсь, я не знаю, тюрми, і там би посадили на пляшечку. Це можна зробити легко. Головне просто перестати нить, перестати винити верхушку в тому, що все знайти лазейки, прийняти правила ігри і пользуватися цим. Тут дуже класно буде заміксувати. Найти лазейки, перестати нить. Почему-то суд програли очередной. Получается, ресторан закривається. Головне просто перестати нить, найти лазейки. Ми от зараз от по каким-то непонятним мені причинам програли очередной суд. Кайф Провінанс закривається. Я дуже радію, насправді. Дуже, дуже. Це мають побачити в Росії всі люди. Ну, а ми тим часом дивимось сторіс. Далі. Лерчек, 10-3 мільйони підписників, це хто взагалі? Валерія Чекалина, уже мамочка троїх. Це не просто блог, це моя душа. Создаю ефективну косметику. Літік, косметикс і учу любити себе на марафоні Лерчик отзыви. Мені дадуть 15. Я написала об'яснительну завтра суп. Слушай, я не знаю, на смотрение судьи. Не смішно.
Лерочка, что я могу сделать? Короче, в общем, весело мы с вами вчера встретились. Мы писали объяснительную. Либо штраф, либо до 15 суток. Умоляю, не приходите к зданию суда. И, короче, завтра у меня суд в 11 часов. И либо штраф, либо до 15 суток. Да, и мы очень просим никого не приходить завтра к зданию суда. Господи, за что же ее сажают на пляжку? Еще одна жертва режиму, я не знаю, может, она сказала, что зупиніться, будь ласка, ви розв'язали війну в Європі? Чи Путін вже 20 років, один той самий президент? Що вона сказала? Мась, ну виключи, пожалуйста. Щоб ти там ще з дівчатами підпівала. Короче, кто спрашивал, по какой статье меня судят? 20.2 КОАП РФ. Получается, это организация общественных собраний, повлекшие за собой нарушение общественного порядка. То есть была фан-встреча просто, да? Сука! Да, да. Организация собраний. Собраний, повлекших нарушение общественного порядка. Прикинь, какой там строгий общественный порядок, что фан-встреча его нарушает. Не вздумай тебе собираться. А я всего лишь хотела встретиться с подписчиками, подарить цветы и косметику. Поэтому, блогеры, будьте осторожны. И вот дискомфорт другим гражданам, короче, за то, что я вот раздавала косметические цветы. Нарушение суд постановил. Вы начали на варьере виновное совершение административного правонарушения. Руслан, часть 4, статьи 20.2 Кодекса административного правонарушения, назначили наказание в виде административного штрафа в размере 20 000 рублей. Собрались больше трех, двадцатка. Это сколько? $400. Уявіть, не можна робити репости, не можна ловити покемонів, не можна збиратись, не можна нічого, не можна відкрити ресторан та поїхати жити при цьому в іншу країну. Нічого не можна. Як вони там живуть? Страна можливостей. Да, страна можливостей. Так, а у нас? До речі, шановні, в дурні в шоп з'явились ось ці футболки «Русський воєнний корабль, іди нахуй». І вперше в історії світу у складі цих футболок є 1% сльоз. І вони такі дуже приємні, знаєте, таке особливе відчуття. Тож переходьте на наш магазин durniv.shop та покупайте. Бешенство Машки Меджик. 23 та 9 тысяч подписчиков. Мария Капшукова. Бешенство Машк. Здесь вы найдете магические свечи, работу с родом, амулеты, диагностики и ритуалы любой сложности. Я хочу поболеть, а не могу. В смысле, она не может подивитися, как играет Зенит, что там, Локомотив? Да. Не могу. Девчонки, вообще, блин, успіть. Блін, як вона влучно цей жир трансформувала в цицьки за допомогою цього корсету, я не знаю. Успіть зробити сиськи. Імплантів практично в Росії залишилось дуже мало. Так що хто не успіє, поэтому, коли зробити сиськи, буде ходити зі своїми натуральними, без імплантів. Ми просто обсуждали з доктором Халелем. Халель? Я коли шаурму шукаю, теж полюбляю, що було написано Халель. Говорит, Маша, говорит, осталось очень мало имплантов. Неизвестно, будут нам они поставлять их или нет. Так что, девчонки, кто там... Покупайтесь, будете ходить без цицьок. Ты что? А взагалі, насправді, проблема ширша, звісно, ніж тільки імпланти. Усі медичні, високотехнологічні товари, медичне обладнання та ліки, та дуже багато всього, навіть, як бачите, імпланти та усе для косметології, все більше не їде в Рашку. Тож, найближчим часом орки будуть мати змогу побачити своїх жінок дуже натуральними. Без косметики, без цицьок, без уколів краси. Не знаю, це і класно насправді. Будуть буряком собі мазати, поролон сюди класти. Собирався на следующий год делать, під Новий год.
поторопитесь, потому что на самом деле мало имплантов, к тому же вам выбирать не придется. Самое главное, чтобы под вашу грудную клетку подошло, уже там какие-то изыски, блин, по имплантам, я думаю, не получится. Ну, дуже радію з приводу цього, насправді. А ми дивимось сторіс. Далі. Рада, прости господи, русских. 112 тисяч підписників. Рада русских, сконцентрируйся, блядь. Ядро создала екс-візажист хозяйка. Дорогой мой любимый Олег Тиньков. Ты что, колишня Тинькова, чи що? Ясно, солнышко. Скажи, пожалуйста, зачем ты с Руси, кинув нас? Бо ви повна. Я сегодня пыталась, я не знаю, в течение 2 месяцев уже провести хоть какие-то платежи. Сегодня пыталась, я не знаю, в течение 2 месяцев провести хоть какие-нибудь платежи. Рубрика. Я говорю, сука, ну оформите мне хоть какой-то перевод, хоть какой-то платеж. Они говорят, нет, у нас больше нет никакого старого функционала. Как хотите. Взагалі, как хотите, це дуже влучна відповідь. Я думаю, що вона може стосуватись дуже багатьох речей тепер у Росії. Наприклад, а можна мені машину з АБС і електростеклоподйомниками? Нет, как хотите. А можна мені імпланти в сіськи? Нет. Как хотите. А можно мне презервативы или что нам? Без них? Да. Как хотите. Девушка, не задерживайте очередь. Батя ваш покинул вас, поэтому берете свои листочки в виде счетов, там где 300 хулярдов циферок. Было бы дуже классно, как бы, знаешь, десь в Европарламенте, анонсуючи новый пакет санкций, якийсь евродепутат бы ломаною російською мовою сказал: как хотите. Какой-то личный кабинет и своими пальцами сосисками набираете каждую эту циферку вручную. Потому что никакой теперь автоматизированной системы распознавания платежей как при бывшем царе нету. Вот что пишет Тиньков в Твиттере. Также 16 июня появится комиссия за входящие SWIFT переводы в долларах, евро и фунтах. Ее размер составит 3% от суммы перевода, но не менее 200 долларов и не более суммы перевода. То есть, если мне 150 долларов США отправят, вы просто все заберете себе в качестве комиссии. Здравствуйте, да, такие условия. Надеемся на понимание. Надеемся на понимание. Не надеяться на понимание в этом случае, это... Через тебя отправляют 230 долларов, но отдают только 30. Надеемся, вы нас понимаете. У нас такие... Такі правила тепер. То есть, що тепер навіть за кордону ніхто тобі не зможе вислати бакси, євро, нічого. Я бачив, що сьогодні курс вже там щось 55 рублів. Але ти не можеш на ці рублі нічого придбати. Ну це точно так вже було в Радянському Союзі, ми вже про це говорили. Офіційний курс був десь щось чи 80 копійок чи 70 копійок. А фактично він був там 5 рублів чи 8, і не можна було, було заборонено. Мені тато нещодавно сказав, я не знав цього, що якщо в тебе знайшли долари, то тебе могли посадити за грати. Тобто, якщо ти хотів там неофіційно там 5 радянських рублів за долар, окей, ти якось там знайшов цих людей, в них купив ці долари, 100 баксів, наприклад, за 500 рублів, але це дуже величезні гроші, ну ось, от, добре, ти купив, все, ти маєш це ховати, наче це не якісь там зброя, наркотики, там щось таке, ну дуже серйозно. Це просто як зрада, чи щось таке було. От я думаю, що в Росії тепер вони не можуть так, знаєш, одразу сказати, що там це там зрада, але воно так, по чуть-чуть. Хочеш якийсь перевод, ну, будь ласка, 200 баксів нам дай. Ден Ляша! 124 тисячі підписників. Єлизавета Оленєва. Москва.
Не, ну скажите, пожалуйста, вы ебанулись? Так, тупая пи***а, знаешь, почему военных с цветами встречают? Потому что на похоронах всегда цветы нужны. Дочь обоссанного пи***аса и клофелиновой шалавы. Ограбили чужую страну, убили людей и теперь герои. Конечно, пофиг, у людей где денег на еду, не то что на нормальную одежду, а у нас люди умирают. Что происходит? Я понимаю, что всем больно, что и всем неприятна данная ситуация, которая происходит. Но я, блядь, ничего не могу сделать с этим, понимаете? Я нихуя не могу с этим сделать. Как бы, что бы я ни сделала, что я напишу пост, кто нахуй его увидит? Ну, серьезно. Пожалуйста, ребят, будьте спокойнее в интернете. Реально, пожалуйста, прошу вас. И не наезжайте на девушек. Ну, я вас умоляю, мы очень ранимые. Взагалі, російська внутрішня пропаганда, вона так і працює. Їм вже дуже багато років пояснювали, що вони нічого не можуть, від них нічого не залежить. Вони, ну хто вони такі? Ну, ми тут керівництво країни, ми знаємо, як краще. А ви там собі займаєтесь, і вас ніхто не почує. І це спрацювало. Бачите, це яка... в неї, скільки я сказав, 124 тисячі підписників. Це не так мало, це багато. 124 тисячі! Ну це дуже багато. Але це спрацювало не тільки на цю тупу пізду. Це спрацювало і на дуже відомих людей, про яких ми згадували на початку війни, про хлопців з «Що було далі?», на там ще когось. А в них взагалі мільйони підписників, десятки мільйонів, але вони теж чомусь вважають, що нічого ми не можемо зробити, хто нас почує, та взагалі хто ми такі. Тому пропаганда в них, звісно, працює дуже класно. Але якщо хтось дивиться нас з Росії, я хочу вам пояснити, що коли ви мовчите про цю війну, ви стаєте співучасниками цих подій. Це знаєте, як йти по вулиці, наприклад, і бачити, що дві людини б'ють одну, наприклад. Ну, чи там, я не знаю, два чоловіка б'є жінку чи грабує її. І просто пройти повз, це насправді, я можу помилятись, напишіть в коментарях, але я думаю, щось таке я чув, що це навіть може каратись законом. Коли ти нічого, ти навіть нічого не сказав, не якось не звернув увагу на це. Тож ви зараз співучасники злочину. А ще хуй. Я вас умоляю, ми дуже ранимі. І дуже багато вже моїх подруг вже просто ушли в депресію. Ой, дуже шкода подруг, насправді. Чесно, прям депресію? Боже мій. Ну давай там, тримайтесь. Просто понимаете, сейчас украинцы травят русских. Да? А что? А что сталось? Я дуже перепрошую, вибач. Ну, може, я не знаю, може, один-два, да? Ну, за всіх не кажи. Бля, ну як вас не травити? Ви хуйня єба. Конечно, бля. Естественно, русские на это обижаются. Ну почему? Не обижайтесь, будь ласка. Просто мы вас не травимо. Мы просто кажемо вам правду. Ось и все. Вы серьезно? Давайте хотя бы хоть как-то, хотя бы в интернете держаться вместе, когда мы против всего этого. Пожалуйста. Я вас умоляю. Да, я хожу на ту папу. А ось у нас і моя улюблена Лола Тейлор. 163 тисячі підписників. Любов Бушова, актриса 3X в прошлом. Зараз не до блогер, мой резервний аккаунт. Поїхали. Так, моє обращення зараз к Зеленскому. Зеленский, пожалуйста, брось оружие. Если ты это сделаешь, то я тебе дам. Ну це вже заборонені прийоми. Вони подивилися, що танки скінчились, безпілотники скінчились, літаки закінчуються, гелікоптери закінчуються, солдати закінчуються. Так, ми маємо щось робити на совбезі там своєму. Що в нас є? Є Лола Бушуєва. Але ще робить, знаєш, ну. Це дуже рідкісний випадок, коли слово «пою» це, знаєш, ну воно дуже вміє. К месту. Потому что нет, не нужна эта никому. Просто нужно сдаться, чтобы не страдали, так сказать, и все. И получится со мной. Бля. Володимир Олександрович, будь ласка, може ви не знаєте, хто це, але у Лоли вже там Чорнобаєвка замість вагіни. Я вас прошу, не треба.
А мы дивимось сторіс далі. Мі-мі-мі, блондіновна! Знаєш, це випадок, коли ти розумієш, що перед тобою тупа пі***а, ще до всього, ще навіть біо не дивився, ще навіть, я навіть фоток не бачу, знаєш, просто мі-мі-мі, блондіновна. 32 тисячі підписників. Тата. Дубай Moscow Model. Я не бачу тебе в рекламі Calvin Klein, знаєш? О боже, директ для платних сторіс, женський блог, по гайду, як отримати подарки і деньги від мужчин, пиши в директ, хочу гайд. Як отримати подарки і деньги від мужчин, це короткий от этот гайд, і буквально на одній странице просто написано «сосать». Весь ЄС зайняв лежак, ситуація трэш. Блять. Путин, веди войска, бля. Мои хорошие, ну что, Евросоюзу всему платные лежаки, да, а русской девушке Тате, Тате из России, столик для загара. Девочки, реально, к России сейчас относятся очень херово, за пределами Руси. Ми ж вам це пояснюємо, шановна, вже, я не знаю, четвертий, п'ятий місяць вже. К Росії відносяться хуйня, тому що русські хуйня. Все дуже просто. Ну, я розумію, коли це там в перший місяць, це вже другий місяць. Але ну вже п'ятий місяць ви хуйня. Розумієте? Ну як це? Ну вже не треба дивуватись цьому. Ну ти ж не дивуєшся, коли там сонце підіймається над обрієм вранці. Ну, першого разу так, ти ніхуя собі, блядь, що це, блядь, їбать копать, що це лізе, блядь. Потім так трошки звикаєш і десь на третій день вже нормально. Навіть, я вам більше скажу, за тиждень, якщо воно не вилезе там над обрієм, ти вже такий, блядь, відбувається. Полізеш, блядь, вінет читати. Може, ти там і на Північному полюсі чи щось, ну я не знаю. Тут має працювати так само. Треба взагалі вже, знаєш, на п'ятий місяць дивуватись, коли ти кудись прийшов за кордоном і тобі дали лежак. І ти такий, блядь, шановний, я з Росії, точно? Ну, чи там, я не знаю, дали лежак, що там в Торонто, що в них було? А, сумку продали там, я не знаю. Може, це якась помилка? Я з Росії. Якщо хтось може не розуміє. Я, ну чесно, не розумію. Ну, вона тупенька взагалі, то ще треба час, щоб вона зрозуміла. Да, пошли всі, знаєте, в одно місце, ми і це переживемо. Нічого страшного, Росія рулить. Взагалі, так, Росія рулить, звісно, але вона рулить у нескінченну прірву. Со мной, значит, на пальме знакомились опять богатые какие-то русские дядьки. А русские дядьки в Дубае снова липнут. А был какой-то период, когда не липли или что? Рубрика «Новини хвойди», бля. А русские дядьки в Дубае что-то не липнут. Знакомились опять богатые какие-то русские дядьки, я их тоже отшила опять. Не хочу. Не буду сосать русский хуй. Фу, бля. Она как хуёб сомелье. Блядь, так надоели, блядь, русские хуи эти, пиздец. Одно и то же. Второй нос там. Да, да, все равно одинаково воняют мочой. Ну, надоели. Ну что, дядь, ну что ты сможешь предложить? Ну что ты сможешь предложить? Ты будешь обеспечивать меня 500 тысяч в месяц в Москве. У меня квартира, да? Коммунальная, там, туда-сюда, движ-свиж. Движ-свиж. Коммунальные. Оплати мне коммунальный, блядь, за секс. Горячая вода, блядь. Там ты, блядь, картинки бачил. Вот. Второй момент, что ты мне хочешь оплачивать квартиру на Марине, апартамент Дубая. Хочешь? Пожалуйста, дам номерок. Нет? Пока. Дядь. Русский дядька, он действительно не любит требования. Он не любит, он сам еще хочет выставлять кастинг или чтобы с бубном возле дяденьки плясали. Понимаете, в чем дело? Поэтому я отшила жестко этих русских. Насправді ЗСУ наразі займається тим самим, відшиває жорстко русских. Але вони так приголомшливі цим станом речей, що просто лягають на землю. Шановні, ми повертаємо нашу традицію та розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп.
Для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно виконати декілька простих дій. По-перше, увімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, що вам сподобався найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану. І як вам зручніше, викладіть це відео у себе в сторіс, зазначте мене та нашу сторінку «Дурнєфан». Все, ви берете участь у розіграші. А цього тижня три футболки з «Дурнів Шоп» отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня три футболки за творчість отримують ось ці щасливчики. Шановні, також ми розігруємо футболки серед тих, хто дає джамали і не користується інстаграмом. Для вас все ще простіше. Потрібно підписатися на наш канал, ну або бути підписаним, натиснути на дзвіночок, натиснути на закусенець догори та залишити будь-який коментар. Все, ви берете участь у розіграші. І цього тижня футболки за будь-який коментар отримують ось ці люди. Вітаємо! Вітаємо! Шановні, а в етері ваша улюблена рубрика «Тік.Орг». Хвилинка. Так що там українці, ви мене спрашуєте? Йо, я це бачу, бля, це роз... бля... Так що там українці, ви мене спрашуєте? Сахар, да? Є, з горкою. А що зараз, год тигра, кстати? Ебать, уколи я запила. Ми і так можемо. Ми і так можемо. Це дуже класно. А можеш не жити в коробці з-під холодильника? Попробуй вот это. Сука, посмотри, где она. Блядь. У них литровая кола, кстати, 0,9 написано. Прикинь. И вот так можем. Шановна, в тебе нахуй зуби повипадают, и будешь стільки солодкого їсти. У нас ее завались. Кого, вас завались, блядь, за чинені, блядь, заводи, Кока-Кола, блядь, як її можуть бути завались, нахуй. Кока-Кола скоро у вас буде, знаєш, типа, дядя Жора їздив, блядь, за границу, привез тебе кое-что. Что? Кока-Колу, вау, блядь, наконец-то вспомню этот вкус. Навіть вони зараз же перезапустили там Макдональдс. Але так неправильно казати, не перезапустили, але в приміщеннях Макдональдс по всій Росії зараз відкривається мережа «Вкусної точки». По-перше, назва пі***. Алло, Дім, я зараз во «Вкусної точки». Чим взяти його «Вкусної точки», буде? І в них, вони сказали, що вони будуть торгувати якимись залишками там Кока-Коли. І, наскільки я знаю, зараз в цих закладах є тільки кола лайт. Вже звичайної коли нема, ну, тому що я думаю, що традиційно колу лайт менше там покупали. І ось вона залишилась. Зараз вони її там за місяць чи два там розпродадуть. І все, кола буде, ну, як якийсь заморський прикол просто. Кока-Кола, вау, жвачка. Прикинь. Я не знаю, жувальну гумку взагалі роблять на території Росії? Я думаю, що теж привозять. А напишіть в коментарях, чи залишиться жувальна гумка, чи росіяни будуть відчувати татове дихання значно раніше. Добрий день. Ви в серйоз? Це що, проводник якийсь? Недавно зробив ролик, де обов'язково хотів знати, в чому ж заключається українська слава. Ни одного аргумента я не услышал, но было очень много встречных вопросов. А в чем же русская слава? Вы всерьез? Вы всерьез? Для особо тупых. Юрий Гагарин, 1961 год. Первый человек в космосе. Ребята, поделитесь видео, пожалуйста. Видимо, о Юрии многие не знают.
Так, це дуже заєбіше, що Юрій Гагарін полетів в космос на ракеті, яку створив українець Корольов. Ну, розумієш, якби не та ракета, то, ну, я думаю, що при всій, дуже б він хотів би полетіти в космос, але як? Ну, немає ракети, ну як? Звісно, що росіяни кажуть, якщо сильно захотіть, можна в космос полетіти, але це неправда. А по-друге, 61-й рік, ну, може вже вистачить? Ну, бля, 61-й рік, вже 62 роки. 61 рік тому це було нормально взагалі. Блядь, які ж вони. І знаєш, дуже смішно, що вони намагаються знайти ось ці якісь, не знаю, аргументи, чи як це сказати. Намагаються щось таке сказати, але при цьому виглядають ще смішнішими, ще більш убогими. Ну, якісь, ну, блядь, ви серйозно? Ну, ви серйозно, блядь? 61-й рік. І значить нам нужна одна. Я це бачу. Йо рот. Так, значить, що тут відбувається? Це замотаний нахуй, як мумія. Я думаю, що ледь живий. Ледь жива людина. Просто піздець. Ледь жива людина, ледь живий орк, насправді це не людина, ледь живий орк, замотаний наче мумія, не ворухнеться, а зліва згаслі зірки російського шоу-бізнесу, там якась, блядь, акула, или що, ну там, щось якась пізда, там, ну, вже забуті дуже сильно якісь зв'язди, і вони ось йому співають, ну, якби підтримуючи його, щоб він скоріше одужав. Давайте послухаємо це. І значить нам нужна одна победа, одна на всіх, ми за ціною не постоїм, одна на всіх, ми за ціною не постоїм. Нас ждет огонь смертельный. Я понимаю, что они поют, что нас ждет огонь смертельный, при этом их нихуя не ждет. Они просто в Дубай сейчас улетят, там будут там сидеть возле бассейна. А этот чувак сгорел уже в этом огне. Це просто знущання, вони ненавидять самі ж себе. Просто, ну, це дорослі люди, ну, можна ж було, ну, в тебе є таке замовлення, треба там прийти. Ми бачимо, що, ну, насправді в Росії лікарні так не виглядають. Це, може, студія взагалі якась. Ще дуже сильне світло в вікні, наче якийсь прибор там валить в то вікно. Дивись, якийсь пультик там на сусідньому кочці, там, ну, так все дуже гарно зроблено, кондиціонер є на стіні. Я думаю, що це, ну, пропагандистське відео. Це вибрали, обрали там цю палату, там замовили цих артистів. Вони ж не ходять там самі, не шукають, де співати. Це якесь замовлення. Але вони могли подивитися на там ТЗ та сказати, ну, блядь, огонь смертельний, обгоревшому чуваку ми будемо петь. Ну, серйозно, ну, ребята, давайте, ну, или другу пісню, или просто, ну, я не знаю. Просто прийти там щось сказати, да, ну, блядь, ну, нас ждет огонь смертельный, блядь. Ну, это специально или что? Огонь смертельный, и все уже бессильно. Нет, он, оказывается, оказался силен, этот огонь. Посмотрите, какая была сила этого огня. Нахуй, подсмалился, он, блядь, шашлык уже. Сомнения прочих уйдет в ночь. Отдельный десятый наш десантный батальон. Десятый наш десантный батальон. И вообще очень может быть, что из всего батальона вот он только и остался, а все остальные в ночь уже ушли в тихую украинскую ночь. Десятый наш десантный батальон. Бать, он не шевельнулся, сука. А там, может, никого и нет вообще. Держись, брат, или он в коме. Ну как? Да, блядь, он не шевельнулся, то есть, ну хоть бы, ну как-то ж отре... Ну, то есть, как-то ж... Ну, какая реакция має бути? Это, блядь, какой кошмар. Они просто развернулись. Держись, братан. Thank you.
русский народ все поставит под скепсис. Ось відео, до речі, з нашого каналу «Боже, як і кончене». Підписуйтесь на нього в Телеграмі, бо це дуже весело і там дуже багато відео про те, як палають пердаки кацапів. А, до речі, що хочу сказати про наш телеграм-канал. Ми зробили дуже зручну систему навігації. Ви можете подивитись, перейти там, ну, як його знайти. От ви бачите, як воно написано, Боже, як і кончене. Перейдіть телеграм і просто в пошуку вбити це. І ви побачите в закріпленому повідомленні, там є інструкція, як використовувати навігацію по каналу. Дуже зручно. Якщо вам подобається якась одна тема, наприклад, як кацапи ниють від санкцій, ви можете переходити там за цим хештегом та дивитись тільки на цю тему відоси. Дуже класно. Русський народ все поставить під скепсис. Зараз буде вірш якийсь, так? Я вже знаю цю бабу. Русський народ все поставить під скепсис. Русський народ палець в рот не клади. Навязать чьё-то мнение нашим лучше времени трать проходи. Как относились мы к власти? Недоверчиво, что говорить. И те, кто считают нас зомби, вам в России надо пожить. Морозы и зной, расстояния, национальности, культура, земля, религии, разные веры. И все мы вдруг зомби, друзья. Кто ж нам мозги промывает, если телек не смотрит никто? И властям нашим верить, не верить, уж поверьте, не заставит никто. Президент оказался с народом. Он за нас, а не мы за него. Я думаю, що вона насправді саме цей вірш і писала, тому що телек, як вона сказала, дуже мало зараз дивляться. Тому вона в тіктоці, як ви бачите, продвігає, просуває цю йобну хуйню. У пропагандистську. Ти розумієш, що вони їх найобують майже у відкриту. Президент, вся ця шайка-лейка, всі ці чиновники, якісь топ-менеджери компаній, вони там їздять по окремим смугам руху. У них якісь там, я не знаю, замки, дворці, що в них тільки немає. Вони мільярдери, а росіяни, вони просто, жебраки. І вони все одно кажуть, президент оказався з народом, он за нас, а не ми за нього. Президент оказался с народом. Он за нас, а не мы за него. И считать нас промытыми зомби, а России не знать ничего. Мы сплотились все против нацизма, против лжи и предательства, убийства славян. Забыл одну истину Запад, что лучше не злить россиян. Да нам на вас, разумеете, ну злить, не злить, просто отъебись и все. Дима. Вона закінчила сторіс. Так? Ну, наче так. Ну що ж, шановні, слава ЗСУ, слава Україні та до зустрічі. Пока! Шановні, український медіапростір настільки очистився від російської погані, що український стендап став розвиватися ще швидше. Зараз по всіх містах дає можливість проходить дуже багато івентів, концертів, вечорів українського стендапа. Тож ми хочемо підтримати українських коміків та комікес та показати вам афіші найближчих концертів. Давайте підтримувати та розвивати український гумор разом. Ну а тепер точно все. Ха-ха!